Олег відпочивав вдома після роботи. Його сон, говорить, перервали підозрілі звуки. Встав, підійшов до вікна, яке веде на вулицю, і подивився, дивлюсь, стоїть дівчина і щось показує комусь на окно. А потім я чую два удари у вікно. Як виявилося, до його помешкання намагався залізти злодій. Чоловік вибіг на вулицю через відчинене вікно, заскочив до будинку, щоб відрізати грабіжнику шлях для втечі. Зловмисник чинив супротив. Йому вдалося дістати балончик та приснути сльозогінним газом в обличчя господаря. Однак Олег виявився сильнішим, зумів подолати опір злодія та за допомогою сусідів викликати поліцію. Затриманим виявився 36-річний полтавець, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. В теперішній час злочинець перебуває у відділу полтавської поліції, де з ним проводяться певні слідчі дії та перевіряється причетність його до скоєння інших крадіжок на території Полтавської області. Відносно нього розпочато кримінальне провадження. За скоєне затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.